Загін розбитий на групи. Тут інструктор Олексій навчає, як не стікти кров'ю у разі поранення. Для цього в кожного в руках турнікет. Військовослужбовці відпрацьовують його застосування. По черзі кожна кінцівка. Потім накладають турнікет один одному. Ми розбираємо основи та базу тактичної медицини, чим вона відрізняється від звичайної медицини, чим вона складніша від звичайної медицини. Тактична медицина – це збірка правил, алгоритм, по якому треба діяти. Дуже просто для солдата, тому що ти виконуєш те, що тобі кажуть. Є від кровотечі до опіків, прохідність дихальних шляхів. Це все ми навчаємо. Все за протоколом, чітко і без води, говорить Олексій. В перекладі марч – це massive bleeding, масивна кровотеча, зупинка кровотечі, що загрожує життю. Airways – дихальні шляхи, забезпечення прохідності дихальних шляхів. Respiration – дихання або закриття всіх відкритих ран грудної клітини. Circulation – циркуляція, повний огляд пораненого, зупинка кровотеч, діагностика шоку. І гіпотермія – черепно-мозкова травма, гіпотермія – виявлення травм голови і запобігання переохолоджень. 28 років парамедиком працює в різних країнах світу Гері. Чоловік приїхав, щоб передати свій досвід українським бійцям. В кареті швидкої він демонструє, як ставити катетер. Мені здається, вони дуже позитивно сприймають будь-яку інформацію, яку ми надаємо. Obviously, there are many different ways to treat someone who's injured. Звичайно, є дуже багато засобів, як лікувати пораненого. And Western and European medicine can differ slightly. І западна або європейська медицина може трохи відрізнятися. We only offer an option. Вперше у війську мобілізований Ярослав. Чоловіка 33 роки. В лавах Збройних сил України 2 місяці. Краще знати, ніж навпаки, говорить Ярослав. Вони навіть не доцільні, а вони вкрай необхідні. Єдине, чому я думаю, що замало людей на таких курсах. Треба більше людей, щоб більше було знань у кожного бійця. На цьому тренінгу задіяно понад 60 військових різного віку, статі та з різними шевронами. Марія Савицька, Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.